Питання знаходиться в площині довіри чи недовіри до Російської Федерації. Наскільки ми сьогодні можемо довіряти Російській Федерації як державі, в якій вже не один раз президента ловили, м'яко кажучи, відверто на брехні? Абсолютно рівень довіри до такої держави невеликий. Враховуючи те, що любі військові навчання можуть використовуватись як певним чином маскування, бажання зробити чи провести агресію і захоплення чужої території, то відкидати цю можливість українська держава просто не має права. І однозначно, що треба включати всі необхідні запобіжники для того, щоб це не відбулося. Що стосується політики залякування, зрозумійте правильно, одне означає абсолютно інше.